Вітання, вітання для всіх любителів природи з Панківки. Ось сьогодні іпомею хочу показати вам. Ще якось там по-іншому називають в Україні її. Я не знаю, я її. Ось вона пупінок. Ось вона така є. Сама квітка. Так, тут є така квітка. У неї кожна інша квітка. Дуже цікаві. Ось вона в'ється. Це така вже пізній самосійна, сама насілась, сама цвіте, сама куди хоче росте. Отака і помиє тут у мене є. Кущі разом з васильком. Ось базилік, так називаючи його. І вона собі з ним залюбувала і росте. Ось такий корчик. Зеленого багато, квітів не так уже й багато. Але красиво виглядає. Красиво виглядає. Ось. Такі патлаті квіти. Я їх перший раз тут в Америці побачила такі на картинці. Купила, посеяла і тепер вони сіються самі по собі. Ось такі красотульки маленькі. Така є одна синя, рідкість сині. Є лише такий колір, а синя то рідкість є. У мене одна синя є. Ось отакі. Вітанечко, вітанечко мене з Панківки. Штат Теннессі. Америка. Америка. Наша Америка.